Страйкували сьогодні представники газорозподільних мереж. Сотні працівників зібралися під стінами Національної комісії з регулювання комунальних послуг. Вимагали переглянути тариф на розподіл природнього газу. Чи почули мітингарів, знає Богдан Вербицький. Це вже не те, що крика помощі, це просто вже бой в колокола. Постачай, якщо зможеш. Колосальна збитковість, зношеність газотранспортних систем та мізерні зарплати. Ось вона, сувора реальність українських газовиків. Як результат – звільнення співробітників. Наше підприємство скоротилось в 3 рази. Благодаря тільки їх регулюванню, третя частина працівників нашого підприємства уїхала за границю. Повірте мені, це найбільш кваліфіковані кадри, які могли би сьогодні обслуговувати наші старіючі газові мережі. Головна причина масових звільнень – мізерні зарплати. Заробітна плата по підприємству середня у нас 7 тисяч. Але заробітна плата середня серед працівників, якщо ми уберемо зарплату руководящого составу, у нас вийде 5. 5600, 5700. А у вас? 6. 6. А у вас? Навіть 3,5, 4. Іван Васильович працює зварювальником більше 20 років. На підприємстві штат помітно скоротився. У нас не вистачає в Горгазі, 150 чоловік не вистачає. Молодь виїжджає, лишаються одні пенсіонери. Ніхто не приїде, тому що нікому буде приїжджати, тому що масово йде звільнення людей. Скрутна ситуація і в аварійних службах. Олександр працює старшим на зміні в Дніпрогазі. Зізнається, через недостатнє фінансування підтримувати газотранспортну систему у справному стані вкрай важко. Газотранспортна система України, вона кожен день стається хуже і хуже. І її треба как бы, постійно в неї вкладати гроші, її треба модернізувати, її треба обслуговувати, її треба щось робити з нею, щоб вона не була в такому критичному стані. А те, що зараз відбувається, це вже просто хаос. Навести лад із зарплатнею, з технічним наглядом устаткування можна було б введенням справедливого тарифу на розподіл природнього газу. Нам вже 4 роки не переглядали тариф, незважаючи на те, що 3 рази змінювали ціну на газ. І 2 рази в нас мінімальна заробітна плата зросла, але все-таки сьогодні НКРЕКП не виконує свого основного обов'язку, згідно закону, не переглядає нам тариф на розподіл природного газу для газорозподільних підприємств. В ціні на газ зараз практично 8% йде на тариф на розподіл природного газу. Звичайно, це дуже мало, тому що якщо взяти європейські норми, там близько 20-30% йде. Переглянути тариф мали ще минулого місяця, однак Національна комісія з регулювання у сфері комунального господарства рішення чомусь постійно відтягувала. Зі слів голови НКРЕКП Оксани Кривенко прозвучало, що з 1 серпня вступив в силу новий тариф. Але розумієте, щоб тариф вступив в силу, повинна пройти певна процедура, але так на сьогоднішній день вона і не запущена, ця процедура. Лист з відповідним зверненням передали до НКРЕКП. Ініціативну групу мітингувальників запросили до розмови. У підсумку Нацкомісія в черговий раз пообіцяла переглянути тариф, але цього разу лише в частині заробітних плат. В найближчий час будуть переглядатися наші тарифи тільки по зарплаті. Значить, не будуть в комплексі, не буде ВТВ, не буде нічого. Є розуміння, що в першу чергу нам треба переглянути тарифи, що стосується частини заробітної плати. Однак, чи переглянуть тариф, поки що невідомо. Залишається відкритим питання технічного обслуговування газових мереж. Богдан Вербицький, Даніель Косаковський. Подробиці телеканал Інтер.